Один з символів Дніпра знову працює. У парку Глоби після довгої перерви відкрили дитячу залізницю. Більше року вагони потяга стояли порожніми. Тепер там знову лунає дитячий сміх. Серед перших пасажирів цього сезону була і знімальна група «Відкритого». Посмішки на обличчі та радість в очах. Саме такі емоції переповнювали дітей та дорослих, які прийшли, щоб нарешті проїхатись улюбленим маршрутом у парку Глоби. Через війну залізниця припинила свою роботу. Більше року вагони стояли порожні. Пані Анастасія разом з сином приїхали з іншого міста, щоб відправитися у невелику мандрівку дитячим потягом. Мені дуже сподобалось. Ми вперше на дитячій залізниці, тому що ми не місцеві. Ми вперше відвідуємо. Мені дуже сподобалось. І син також був у захваті. Для працівників дитячої залізниці вона – сенс життя. Рішення припинити роботу далося їм дуже тяжко. Директор Придніпровської залізниці Олександр Момот говорить, що за весь час існування дитячої колійки таке траплялося лише двічі. Відбувається відкриття руху поїздів, який переривався за 87 років залізниці двічі. Один раз в 41-му році минулого століття, а один раз в 22-му році цього століття. І обидва рази через війну, через агресію ворога на нашу територію. Керівник дитячої залізниці Роман Короленко присвятив їй більшість свого життя. Зараз боронить країну. Після 24 лютого пішов добровольцем на війну. На відкриття випросив у військового керівництва невелику відпустку. Пан Роман каже, що на фронті йому найбільше не вистачає улюбленої залізниці. Не вистачає ні спілкування, не вистачає ні спокою. Але маємо, що маємо. Слава Україні, ми переможемо. І дякую Богу, що є такі люди, які дають можливість існування залізниці на теперішній час. І що люди живуть, і діти живуть в більш-менш мирному місті. До відкриття залізниці готували ретельно. Старт нового сезону планували 1 червня, але трішки не встигли. Дитяча залізниця – це була завжди і є родзинка в цьому парку. Тому намагалися дітям зробити свято. І закінчились у школі навчання, почались канікули, і тому діти, думаю, отримають велике задоволення. Дитяча залізниця у парку Глоби працюватиме щосуботи та щонеділі. Проїхатися улюбленим маршрутом можуть як діти, так і дорослі. Під час повітряної тривоги колійка не працює. Ніколь Савченко, Антоніна Чуйко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».